Любашовский вестерн. В Одесской области полиция задержала подозреваемого, который пытался скрыться на лошади. Правоохранители проводили оперативно-розыскные мероприятия по задержанию подозреваемого в убийстве, совершенном еще в 2017 году. Пытаясь скрыться, мужчина вскочил на коня и попытался скрыться. В результате чего співробітниками поліції було застосовано спецзасіб, а саме для відстрілу гумовими кулями. В подальшому вказану особу було затримано, та в теперішній час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою.